Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. Ліквідація наслідків прильотів у Дніпрі в житловому господарстві комунальної власності ОСББ та ЖБК. Тож сьогодні в наших гостях Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради, Владислав Макарець, начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, та Станіслав Бандура, начальник управління внутрішньої політики департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Вітаю. Владиславе, почнемо з вас. Добре. Розкажіть, будь ласка, скільки загалом з початку повномасштабної війни у нас постраждало багатоквартирних будинків, саме комунальної власності від ракетних обстрілів? Добре. І так триває восьмий місяць війни. Це повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації. І станом на 14.10.22, починаючи з 11.03, це був день першого прильоту ракети в наше місто, значить, у нас розрушено 137 будинків комунальної власності територіальної громади міста. Значить, управителі житлових будинків, а саме КП «Жилсервіс 5» та КП «Жилсервіс 14» виконують роботи з ліквідації пошкоджень будинків, а саме заміна вікон квартир на металопластикові, заміна вікон сходових клітин на металопластикові, а також ремонт покрівель. На сьогоднішній день у нас вже відремонтовано 6 покрівель на тих будинках, де вони були розрушені. От. І ми продовжуємо виконувати роботи з установки вікон згідно графіків. Графіки у мене такі є, от, можу вам показати. От. На жаль, не прочитає глядач. Так, да, це різні прийоми, просто глядач може побачити. Графіки до кінця року? Ні, це графіки не до кінця року. Значить, виконання, останнього виконання – це 1.11 цього року. І значить, всі роботи будуть виконані згідно цих графіків. Це також залежить від заводу виробника цих вікон. Ну, ми максимально стараємося ускорити ці роботи для того, щоб наші жителі жили в комфортних умовах. Тобто всі ці роботи виконуються за рахунок міста? Так, да, тільки за рахунок міста. Да. Ми з жителів ми ніяких грошей не вимагаємо. Дякую вам. Владиславе, до вас питання. А скільки будинків ОСББ та ЖБК, власне, постраждали від ракетних обстрілів в Росії? Хотіли б зазначити, що у нас від початку було декілька таких районів обстрілів. Перш за все, перші обстріли були в районі Авіаторського, там було найбільше будинків. Загально 34 будинки саме ми якраз відновлюємо. Ще два будинки, там були мали такі точкові враження, це там одне вікно в когось втріснуло всередині там будинку. Тобто сумарно ми можемо сказати, що департамент відновлює 34 багатоквартирних будинки, це ОСББ та ЖБК. Починаючи ще від перших тих прильотів біля аеропорту в Авіаторському, ну і закінчуючи останніми прильотами. То ми маємо розуміти, що кожен співвласник, який живе в багатоквартирному будинку ОСББ ЖБК, має розраховувати на повне відновлення пошкоджень, які завдали ракетними ударами. Тому, незважаючи там на різні форми управління, місто допомагає всім співвласникам багатоквартирних будинків. Владиславе, сподіваємося, мешканцям ця інформація не знадобиться. Однак, як же і куди повідомляти так, власне, тим, хто живе в ОСББ та ЖБК, про пошкодження внаслідок російських обстрілів? Перш за все, хотів би зазначити, що є дві форми такого повідомлення. Безпосередньо на гарячій лінії міського голови за різними телефонами жителі можуть звертатися. Разом з тим, кожен голова правління може повідомити безпосередньо в департамент так само через гарячі лінії міського голови для того, щоб уникнути якихось подальших неточностей з пошкодженнями. Оскільки перше завдання – це якомога оперативно виявити всі пошкодження в будинку. У нас інколи трапляються випадки, коли встановлюються вікна і десь хтось забув, там вже через тиждень чи через два помітив, що в нього десь там щось тріснуло, десь щось повело. Тому бажано після того, як ми розуміємо, що в даному епіцентрі ваш будинок міг постраждати, ваша квартира, то кожному співвласнику потрібно ретельно переглянути для того, щоб він через там 2-3-4 тижні або навіть місяць там не згадав, що в нього щось десь пошкоджено. Тому ми
рекомендуємо оперативно звернутися або на гарячу лінію, або до голови правління відповідного будинку, для того, щоб ми всі пошкодження ефективно і вчасно відновили. Скажіть, будь ласка, як довго може тривати термін, поки людина очікує робіт, які в неї? Це залежить від безпосереднього виду робіт, оскільки в пошкодженні може потраплятися в кого вікна вибили, в кого балкони, в кого які будинки постраждали, саме м'яка покрівля, в деяких жорстка покрівля. Саме жорстка покрівля, вона найдовше виконується, оскільки треба міняти, ну, перестилати повністю шифер на профнастил. Це ми бачили на вулиці Робоча, там, де було замінено, там роботи тривали близько 2 місяців. Це доволі складна ситуація. Разом з тим ми бачимо, що заміна вікон зараз має такий накопичувальний характер, оскільки з перших ударів, з перших пошкоджень більш-менш було розвантажене можливість замовлення на заводах-виробниках, а зараз з кількістю прильотів, з кількістю самих пошкоджень великих заводів, ми бачимо, що через те, що просто фізично не встигають, наприклад, як то кажуть, якщо ми рахуємо в будинках, то це там 34 постраждалих, а всього за попередній останній приліт постраждало у вікнах це близько 400 вікон. Тобто це всього-навсього там декілька будинків, а в вікнах це 400. Це віконні блоки. Це доволі складна процедура їх замовлення, обміри і виготовлення. Ми також стикаємося з доволі такою проблемою, що не всі співвласники просто знаходяться фізично в квартирах, оскільки вікна могли бути пошкоджені, а люди виїхали чи просто десь переїхали на час загрози. Тому ми рекомендуємо там зв'язуватися хоча б чи лишати там контактну особу, для того, щоб не було такого, що через місяць-два людина повертається, побачить вікно, і тільки тоді звернеться. Це доволі складна процедура і процес затягується. В середньому ми бачимо термін на ті ж самі вікна, це там від 2 тижнів, тобто від початку замірів до виготовлення, до поставки безпосереднього матеріалу на об'єкт, це 2 тижні, і ще б десь там тиждень-два йде встановлення вікон. Також не слід забувати, що як тільки пошкодження були завдані, місто оперативно аварійними бригадами допомагає, як то кажуть, закрити отвори, там, забити пленкою чи іншими якимись матеріалами для того, щоб унеможливити потрапляння там зовнішніх опадів. Якщо людина відразу сама змінює вікно, наприклад, вікно, за свій кошт, чи може вона потім розраховувати на компенсацію? Так, ми маємо чітко розуміти, що які матеріали, які пошкодження компенсуються, які ні. От місто взагалі може відновлювати безпосередньо критичну інфраструктуру, яка в квартирі, наприклад, відповідає за те, що вона його взагалі квартиру прикриває від зовнішнього світу. Тобто, якщо постраждало переднє вікно в балконі, який не був передбачений, що він застіклений, і також постраждався балконний блок всередині, то балконний блок підлягає заміні, а все, що застіклилося самовільно співвласниками і додали до конструктивних елементів будинку, які не були передбачені, таке не замінюється. Якщо ми розуміємо, що в когось постраждали якісь речі особистого користування. Це, наприклад, там в когось кахель в ванні відвалився, чи відвалилися там люстра, щось таке. Це вже співвласник і житель може розраховуватись безпосередньо на компенсацію матеріальної допомоги. Тобто, якщо він дочекається, щоб місто встановило вікно, то місто допомагає саме встановленням робіт. Компенсації вже куплених вікон чеками чи якимись іншими підтвердженнями не здійснюється. Для цього є інший формат. Центральний орган через застосунок дії відшкодовує такі витрати або через матеріальну допомогу. Тобто оперативно, якщо ми розуміємо, що співвласник хоче, щоб йому встановили вікна, то він їх дочекається. Якщо він самостійно не дочекається там до того, поки бюджетний процес розвернеться і встановиться вікна, він, на жаль, не зможе отримати компенсацію від міського бюджету, тоді він має звертатися до центрального органу для відновлення чи компенсації таких витрат.
Дякую вам. Тобто бачимо, що є певна специфіка, яка потребує роз'яснень. Тож, пане Станіслав, знаємо, що є додаткові телефони для дніпрян, де можна додатково проконсультуватися. Тож, вам слово, будь ласка, як з ними зв'язатися? Так, доброго дня. У місті працює єдина гаряча лінія міського голови, і вона працює цілодобово, 24/7. Користуються великою популярністю серед мешканців. За добу оператори обробляють близько 700 дзвінків. Під час негоди або аварійних, незапланованих відключень водопостачання, ця цифра зазвичай зростає, збільшується. У зимовий період під час опалювального сезону суттєво зростає кількість дзвінків. Незважаючи на велику кількість операторів, можуть бути деякі часи почекати, поки хвилину-дві, поки оператори звільняться та роблять заявки. За телефонуючи на гарячу лінію можна отримати консультацію, залишити звернення, якщо питання належить до компетенції Дніпровської міської ради, то повідомляють про аварійну ситуацію. Звернення, які є не аварійними, невідкладно передаються до профільних служб, в зоні повноважень яких знаходиться вирішена проблема. Звернення, що не є аварійними, розглядаються у термін, встановлений законодавством. Гаряча лінія, які необхідно надати мешканцям інформацію для гарячої лінії. Для фіксування аварійного або якого іншого звернення оператором гарячої лінії буде необхідна інформація від замовника саме таке. Це прізвище, ім'я по батькові, адреса, номер телефону та детальний опис ситуації, що трапилась в максимально оперативному реагуванні службами міста. Дані уточнюються згідно із законом України про звернення громадян. Також хочу зазначити, що дія гарячої лінії припиняється під час дії повітряних тривог. Всі повинні розуміти, що співробітники йдуть в укриття, і тому просимо з розумінням ставитися до таких моментів. Після закінчення повітряних тривог відновлюється робота гарячої лінії, та мешканці можуть звертатися. Телефони єдиної гарячої лінії наступні: 056-732-12-12, 095-732-12-12, 096-732-12-12 і 073-732-12-12. Тобто номер залишається єдиним, це 732-12-12, а коди мобільних операторів різних, щоб могли мешканці, не так затратно було вибрати під свого мобільного оператора та дзвонити на цей єдиний номер гарячої лінії. Дякую вам за інформацію. Чи будуть питання? У мікрофон, будь ласка. 137 будинків, ви сказали, зруйновані. Мається на увазі пошкоджені? Пошкоджені, звісно, так. Просто в деяких будинках це і вікна, і кровлі, а в деяких тільки вікна. Тому, загалом 137. Все, питань немає. У мене ще останнє питання до пана Станіслава. Скажіть, будь ласка, для людей зі статусом ВПО така ж сама процедура? Так. Така ж сама процедура? Вони звертаються до мешканців, то оператори обробляють. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради, Владислав Макарець, начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, та Станіслав Бандура, начальник управління внутрішньої політики департаменту з питань місцевого самоврядування внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради, говорили про наслідки прильотів ворожих у Дніпрі і про відновлення власне комунальної власності ОСББ і ЖБК. Також нагадую, що телеканал відкритий, до вас відкритий. Наразі на екрані ви побачите номер телефону прес-центру, наші соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, все побачимо та про все розкажемо. З вами була Анна Гребенщук, а зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».